Всім доброго дня, з вами канал Зеган ТВ і я Олександр, і сьогодні продовжуємо третю частину нашого колхозу. І так, я вже трохи так більш змолотив за цей час цієї площі, ну тут кусочок остався. Тому як на площі є ось такі незасіяна територія. Ну, як бачите, я вже продав 5 зілів, зів з прицепом, він з прицепом здається 16 кубів, так, 16 кубів, я вже їх 5 штук продав. Так, в попередній частині я купив трактор Т-150, яким же ж почав зразу брати площу. Т-150 був на диво дуже дешевий ціною, дешевший за Т-40 навіть. Але все-таки в його є така проблема. Ось бачите, скільки він виорав? Оце поцюди, поось туди. І вже взагалі він, скажімо так, спрацював свій ресурс. Як можете бачити, там вже на швидкості 5 кроків не може вдарити. Він дешевий, через цей швидко переламався. Так, ще я купив ниву, оскільки УАЗик був трохи лагований. А нива прикольна, тут і дверку можна відкрити, і капот, і взаді багажник, і плюс зверху є така платформа, на яку можна там дрова погрузити і возити. Непогана машина. І оця смужка, це те, що виорав Т-40. Виорав він спершу плугом, саме перше, я купив плуга, 3,35. Він його ледве тягав. Потім я знайшов модифікацію на ще один трьохкорпусний плуг. Він поменше був, але він трактор теж безпарно виорав. Я хочу зараз поїхати, купити ще один плужок. Кстати, Т-40 у нас пару разів загрузав уже, Т-150 його витягував. Так, плуги. Ось цього трьохкорпусного плуга. Якраз потужність пише 45 кінських сил, Т-40-50. Бо на ось цього треба 80. Ну, колір... Не знаю, якийсь більш такий темний. Ні. Ну, в общем, він замажеться сам по собі. Так, там, здається, нива вже повна. Зілом я їжджу без прицепа. Прицеп там. Даної модифікації пак на даного зіла. Є така функція, що можна під'їхати до того прицепа, нажати кнопку R, і з цього прицепа все буде пересипано на той. Це дуже так полезно, я вам скажу. Я думаю купити комбайн Адона. Він стоїть, здається, 105 тисяч, і жатка дає ще 30 тисяч. Просто ниву йому настільки це все довго. Або ще, думаю, варіант купити ще одну ниву. І, мабуть, я зараз куплю ще одну ниву. Не знаю, в настройках у мене стоїть все-таки, щоб зерно топталося. То, точніше, при тому, як ви наїдете його машина, щоб... Ну, ви зрозуміли, урожай пропадав. Але чомусь даний зіл цього не робить. Вся інша техніка давить, зіл не. Модифікація на ниву, взагалі дуже потрібно на все крутиться, всі речашки нажимаються, утилізація текстур чотко. Зілом також пару разів застрягав, особливо на оцьому поораному. Він важко їде. Дуже важко їде. Так, це буде, якщо заповнити ці два прицепа, це вже буде... 6.
6 партій. 6 по 16. Маю кнопку R і все пересипається туди. Т-40 наш замазаний як срака нега. Хоча не буде, в принципі, жовтий корисний. Так, я буду купляти нового комбайна, ну як нового, Ниву.
так, що на цьому третій випуск буде завершуватися. Зараз я просто поїду, висиплю, продам зерно. Наступному випуску я вже, надіюсь, трохи частину ще змолочу. І зразу ж буде четвертий випуск, в якому я покажу подальший розвиток цього колгоспу. Так що кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, звісно, на канал. Якщо є якісь питання, пишемо в коментарі. Усього найкращого.